Отже, Українсько-Американський університет Конкордія вітає вас. Нагадую вам, що у нас англійська мова навчання. До навчання залучаються спікери з різних країн світу та викладачі практики бізнесу. Ви маєте можливість отримати подвійні дипломи з університетами-партнерами та навчатися як гостьовий студент в наших університетах-партнерах за кордоном в Німеччині, Польщі, Туреччині, Канаді та деяких нових партнерах, які будуть анонсовані цього семестру. Також є можливість стажування та проходження практики в міжнародних компаніях в Україні та за кордоном. По закінченню навчання ви отримаєте від Українсько-Американського університету Конкордія диплом державного зразка Міністерства освіти та науки України та сертифікат, акредитований Європейською акредитаційною комісією FIBA Bachelor of Business Administration. Також є можливість навчатися дистанційно. Щодо програм, на які ви можете вступати, бакалаврські програми представлені таким списком: менеджмент, IT-менеджмент, бізнес-адміністрування в менеджменті та міжнародному бізнесі, міжнародні економічні відносини та міжнародний бізнес. Але хочу звернути вашу увагу, що на перший курс подаються заявки на менеджмент або міжнародні економічні відносини, а починаючи з другого курсу ви обираєте одну з освітніх програм. Магістр ділового адміністрування в менеджменті – це магістерська наша програма англомовна, та аспірантура PhD з економіки маємо. Для того, щоб вступити в наш університет, ви маєте зареєструватися на єдиному офіційному порталі вступ.edbo.go.ua, натиснути кнопку «Електронний кабінет вступника» та перейти на реєстрацію електронного кабінету. Надалі у вас буде вибір, що саме ви реєструєте. Якщо ви закінчили зараз школу і вступаєте на бакалаврську програму, ви обираєте другу опцію. Якщо ви вже маєте диплом молодшого спеціаліста і вступаєте на другий курс бакалаврської програми, ви обираєте третю опцію. І для майбутніх магістрів на основі бакалаврського диплома остання опція цього сайту. Ми маємо такі етапи вступної кампанії на бакалаврських програмах, як зараз ви бачите на екрані. Денна форма поділена на дві хвилі. Перша хвиля денної форми починається вже завтра. Друга хвиля розрахована на тих абітурієнтів та вступників, хто не мав можливість зареєструватися в першу хвилю або не мав ще реєстрацію на НМТ. Наголошую на тому, що остання хвиля реєстрації на НМТ буде доступна 12-15 серпня. Якщо ви закінчили українську або закордонну школу, не планували раніше вступ за НМТ або не встигли з деяких причин, ви маєте право доєднатися до останньої хвилі реєстрації. Також паралельно з денною формою навчання у нас є вступ на заочну або дистанційну форму освіти. Тут ми маємо 3 хвилі, перша з яких починається теж вже від завтра. В нашому університеті є стандартна денна форма освіти, коли в нормальні часи ви навчаєтеся за партами, в такі часи, як воєнні, або коли червона зона коронавірусної інфекції по Києву, то ви навчаєтеся за тим самим розкладом, але онлайн вам викладачі читають лекції за допомогою онлайн-платформи та відеоконференції. Дистанційна форма освіти розрахована на те, що ви знаходитеся або за кордоном, або в іншому якомусь часовому поясі і не можете доєднуватися до занять за розкладом. Всі інформаційні, теоретичні матеріали будуть доступні теж на онлайн-платформи, і до них ви маєте певні дедлайни та певні завдання до виконання. Магістратура теж має 4 хвилі, 2 денні та 2 заочні. Для вступу на магістратуру ви маєте здати МТНК, магістерський тест навчальних компетенцій, реєстрація на якій вже завершена. А якщо ви знаходитеся на окупованих або особливо небезпечних територіях, у вас реєстрація на цих територіях і офіційно ви маєте документ про це, то ви маєте право на вступ на основі співбесіди. Також наші контакти приймальної комісії, будь ласка, збережіть. Ми завжди раді допомогти, відповісти на питання.
опрацювати якийсь індивідуальний кейс, у когось якісь конкретні проблеми виникають іноді. Також ми допомагаємо з реєстрацією електронних кабінетів, з плануванням документів та іншими питаннями. Мене звати Галина Андріївна, я завідувач кафедри загальноосвітніх дисциплін та заступник голови приймальної комісії. А зараз я вам представлю завідувача випускної кафедри університету, доктора, професора Любов Жарову. Вона вам розповість про особливості навчання на цих спеціальностях. Доброго дня, я рада вас всіх вітати, і основна інформація у вас вже є, тож я трохи більше зупинюсь на конкретиці двох цих напрямів, які в нас є, це менеджмент і міжнародні економічні відносини. Як ви вже почули, ви вступаєте саме на освітню програму, і після року навчання ви вже будете обирати спеціалізацію. Але на початку ви повинні, власне, зрозуміти, що вам більше подобається, що вас більше цікавить, менеджмент чи міжнародні економічні відносини. І там ви отримаєте базову економічну підготовку, ви будете розуміти сутність економічних процесів, основні напрямки аналізу, отримаєте такі загальні інструменти, але менеджмент буде більш орієнтований на прикладні аспекти управління фірмою. Тобто, якщо вас цікавить, як організувати щось, як налагодити роботу, співпрацю, це про менеджмент. Коли ми говоримо зараз, як евакуювати чи перемістити виробництво, як налагодити швидко виробництво чи вашу підприємницьку діяльність на іншому місці, як знайти співробітників, як організувати роботу, коли всі роз'їхались і вам треба це все налагодити. Це про менеджмент. Це ті навички, і знання, які ви отримаєте на цій програмі. Далі, в залежності від спеціалізації, бізнес-адміністрування, класичний менеджмент і менеджмент IT, ви будете мати більше специфіки, власне, в цій спеціалізації, але основна спрямованість, вона залишиться в рамках освітньої програми менеджмент. Міжнародні економічні відносини – це більше про розуміння процесів. Тут, якщо ми говоримо не про розв'язання проблем тут і зараз, ми говоримо про розуміння тенденцій і як побудувати стратегію фірми при виході на міжнародні ринки, при розширенні партнерських зв'язків, при співпраці з іншими представниками інших країн. Це більше про менеджмент економічних відносин. І там ви можете потім займатися так званою експертною діяльністю, давати якісь загальні поради, але в принципі менеджмент економічних відносин, міжнародні економічні відносини більше орієнтовані на загальне розуміння трендів, тобто ви будете мати уяву, що відбувається і як це аналізувати. Ви отримуєте весь необхідний інструментарій для того, щоб розуміти, що відбувається у світі, і, власне, що ви, як підприємець, либо та людина, яка може порадити менеджменту чи SEO, що робити, можете з цим зробити, які поради ви можете дати, і які висвітлити основні небезпеки та знайти шляхи їх розв'язання. А от як знайти для цього ресурс, як це все налаштувати, це про менеджмент. Тому ви повинні розуміти цю загальну різницю і обрати, що для вас є найбільш цікавим, і ви вважаєте, що це вам до вас ближче і більш практичним. Тому що цей вибір, він, власне, за вами, і кожна людина повинна його робити відповідно до внутрішніх переконань і уподобань. Це, мабуть, все, що я на загал хотіла сказати про ці дві освітні програми. І таке маленький з мого боку додаток. Я хотіла би вам ще раз розповісти, чим відрізняється наше класичне навчання
на онлайн і офлайн програмах, якщо ми будемо займатися онлайн, що це не є дистанційним навчанням. Да? Тобто, коли ми говоримо знов-таки про дистанційне навчання, що вам вже казали, ви маєте лекції, ви самі їх опрацьовуєте, і ви виконуєте завдання, і отримаєте потім якісь оцінки і кілька консультацій протягом семестра. А навчання на очне передбачає зустрічі з викладачем. Це значить, що ви можете протягом лекції, незалежно від того, відбуваються вони за розкладом онлайн чи офлайн, запитати, перепитати, попросити розв'язати якусь задачу чи ситуацію ще раз, задати питання. І в цьому випадку навчання відбувається за планом, але в темпі, який співпадає і коригується можливістю групи опанувати той чи інший матеріал, тобто якась група щось проходить швидше, десь потрібно зупинитися і позадавати більше питань, прорішати більше завдань. Саме в цьому ця головна різниця. Тому, коли ви вступаєте на очне навчання, ви отримаєте можливість цього задавання питань, отримування відповіді і постійної комунікації з викладачем, що є важливо. І наш університет за ці кілька років буремних навчання з різних умов, ми вже напрацювали комфортний інструментарій і підходи, як зробити це навчання за всіх умов ефективним і таким, що ви отримаєте знання і компетенції в повному обсязі. Це все з мого боку. Буду рада відповісти на питання, якщо такі виникнуть. Дякуємо, Любов Валеріївна. Нагадую, що якщо у вас виникають питання, ви можете писати в чаті, ми дамо відповідь. А зараз я хочу представити вам викладача English Composition, пані Аліну Ngobею. Good morning, everyone. So I will speak in English, and I hope it's not a problem. So my name is Alina Ngobea, and first of all, sorry for my background noise, but I hope you can hear me. So I'm senior lecturer of Ukrainian-American Concordia University, and my basic subjects are English composition and interpersonal communication. Both of these subjects, they're focused on developing English skills. One of them is writing skills, and the second one is communicational skills. And my task today is to tell you about motivational letter, what is it, why it is important, and how to write it in a successful way. So I'm going to share my screen, and we're going to start. So I hope you can see my presentation. Just a few moments, and let's go. So as you know, one of the requirements this year to entering to the university is writing a motivational letter. So from the phrase motivational letter, it's obvious that it's something about motivation and something about writing. But there is no need to be scary. Motivational letter, it's not something strange. It's quite a common type of writing, and actually also quite interesting because you're thinking about your professional skills, your experience, and of course, your motivation. So let's get started. As you can see on the screen, what is a motivational letter? This is the first one question. Yeah, sorry. So motivational letter is a document that's showing your professional skills and reasons for applying for a particular course or study or university. So as we discussed, as you can see, professional skills and reasons, these are the main things that you need to cover in your motivational letter. They should be clear and they should be obvious. This is the main task of motivational letter. Also, you can see on the screen that you need to persuade why you are the perfect candidate for a certain position. Yes, it may sound like advertisement of yourself, but this is the task of motivational letter. We need to understand what is so special in you as the candidate for a specific course or university. So let's move next. And here you can see that commonly the letter of motivation followed by the list of the documents, such as the grades or resume, for example. That is why, yes, motivational letter considered to be a part of the document pack. Here you can see also that we need motivation letter for education program, for example, that is the most popular, non-profit organizations, volunteering, internship. So as I said before, motivational letter, it's not something special, but it's the common type of writing that
you need to know how to write. So I would like to speak about the organization of your motivational letter, because this is maybe the most important part in order not to fail and to write in a successful way. So motivational letter, it's official type of the document in writing. So we have some specific structure. We have introduction part, we have body paragraphs, and we have conclusion. So actually the same as essay writing or any other types of writing like a text. Basically, yes, motivational letter, it's 3 paragraphs. So as I said before, introduction, body, and conclusion, but this is like the minimum. 1 paragraph for introduction, 1 paragraph for the body, and 1 paragraph for conclusion. Sounds pretty easy, and yes, it will be motivational letter, but in order to be successful, I suggest you to broaden your motivational letter, to add more details, to add more specific information, to add more experience if you have, to discuss your skills deeply. That is why quite acceptable, it's from 3 to 7 paragraphs of motivational letter. 1 paragraph, it's introductory part. Basically, it's 1 paragraph. 1 paragraph, it's conclusion. And from 3 to 5, sometimes it's body paragraphs. Your main task is to explain more deeply, and this information you will include in body paragraph. That is why while working with motivational letter, please do not forget that main information should be in the body part. Introduction, it's just to catch reader's attention. Conclusion, it's to summarize everything that was said before, to have logical conclusion at the end of your motivational letter. So let's move next. And here I want to pay your attention on do's and don'ts in motivational letter. And let's start with what to do. The first one, you can see it's logical order, coherence, and cohesion. It means that your motivational letter should be organized in logical order. It means that all sentences should be connected previous with the next one sentence. And in this case, it's better also to use linking words because they will help to build this logical order. Linking words or transitional words, it's such words like first, second, third. I'm sure that you know them. To summarize, however, moreover, and so on. Yes, in official documents, you must use transitional and linking words. Number 2, it's appropriacy in language use. It means that motivational letter, as I said before, it's official document. That is why you need to use academic style of writing. Academic style of writing means that you could not use slangy, for example. You need to use official language. You can't use, for example, contractions or abbreviations. They're also not acceptable in motivational letter. And of course, as I said before, the language should be appropriate to the style of your text. The third one is proofreading. This one point is also very important. Proofreading, it means to, after writing your text, you need to read it again and again in order to solve some small mistakes. For example, spelling mistakes, punctuation mistakes, grammar mistakes, they're actually quite common. That is why please do not forget to proofread your text. Also, you may ask your friends, your relatives, your parents, again, to read and to check your motivational letter, like the other side, and maybe they will help you to find some mistakes that you may omit. Number 4, should demonstrate engagement, desire, persistence to achieve personal and career goals. So your desire should be clear from your motivational letter that you want to study here or you want to take this particular course. It should be visible. That is why, of course, you need to be direct and specific in your motivational letter. Also, I would like to say that motivational letter, it's about the soft information. There is no need to be very emotional in motivational letter. You need to be emotionally neutral. This is the best form for a motivational letter. If we're speaking about don'ts, the first one, there is no place for uncertain thoughts, not clear ideas. So as I said previously, you need to be specific and direct. That is why you could not use some random ideas or sudden ideas in your text. It should be logically structured. Number 2, do not use too many filler words. It means that you need to work with your language. You need to use synonyms and do not repeat the same words and the same ideas all the time during your text. The third one, do not use irrelevant facts. Yes, unfortunately, this is quite a common problem in writing motivational letters when students simply do not have enough information what to add.
So they try to add as much as possible, even the information is not relevant and important. It's better to write less. Let it be 3 paragraphs, not 7, but it will be direct information without irrelevant, unnecessary information. And as I said previously, number 4, do not use contractions, abbreviations. So as we discussed, it's official writing. That is why you use academic style. So what are the main questions to answer in motivational letter? In motivational letter, we have 3 main questions that you will discuss in the body. Here we have why this course and or university. This is quite an important question. And as you can see, number 1 question that you need to cover. In this case, we're speaking about your enthusiasm to study here or there, your enjoy, and basically the reasons why. The second question that you need to cover is what do I have to offer? And yes, maybe this one is the hardest one, because here you need to describe your strengths, your strong sides, your, as you can see, special experiences or experience in general that you have, your achievements. The last one question, what are your future plans and goals? Yes, this question is also should be discussed in motivational letter. And here you need to think about your future goals, prospects, contributions, and future career development. That is why this is 3 main questions that you need to cover in the body of your motivational letter. And just some useful phrases to know. So if you're speaking about introductory part, you may start with dear Mr., Mrs., and recipient's name only in the case that you know them. If you're speaking about, for example, motivational letter to our university, quite popular is dear admission committee or to whom it may concern. In the body, you will use such phrases like I'm writing to express, I would like to engage in, I believe that, I consider, I hope, I'm confident that, I'm skilled. In conclusion, to summarize, actually, I'm sure that you know all these phrases in Ukrainian language because motivational letter, as I know, you're going to write in Ukrainian, but you may use the same structure. And to finish, you're sincerely or sincerely, faithfully or faithfully. So basically, that's it about motivational letter. And I would like to give you just some advices how to start writing, because just start writing is not that easy. In this case, it's better to try pre-writing strategies. Pre-writing is something you do before you start writing. For example, collecting information, asking questions, searching, and so on and so on. For motivational letters, we have 2 main types of pre-writing strategies that you may try. One of them, you can see it from the left side. This is mapping. This one good to categorize your ideas, to have visual map, and after that to create the whole text. This one is the easiest one, but at the same time quite useful, and it will help you, for example, to build paragraphs, to build the structure, to focus on the ideas and to build ideas in your text. And the second one is also quite easy. It's simply listing. So before writing, you just list ideas that you want to cover. So you may write list number 1, list number 2, and the final list, for example. It may be just short sentences, it may be just phrases, it may be just some brief ideas. After that, it may also work as the plan of your motivational letter. Anyway, I suggested before writing the text to collect the information, to search, to try pre-writing strategies, and only after that, create the whole text. So basically, that's it. Thank you for your attention. On the screen, you can see the example of motivational letter. This is the brief one. I'm going to zoom it. So it's just for you to see how it looks like. So we have the introductory part. I'm going to skip contact details. It's not necessary. So intro part, introductory part, as I said previously, basically it's 1 paragraph, not that often, but it may be 2 paragraphs if you have what to say. Then we have body part, where you're speaking about achievements and the main information and the 3 questions that I told you. And the last one, it's our conclusion. You may also include future plans in your conclusion and to summarize everything that was said before. So if you have any questions, I'm ready to answer. Thank you for your attention. So basically, that's it. Дякуємо, Аліна Фастинівна. Якщо у когось є питання, то ми будемо раді відповісти. Якщо питань немає, то від завтра будемо раді побачити ваші заявки на вступ. Питання в мене, до кого звертатись в мотиваційному листі? Ну, саме звертання
Як до приймальної комісії або На ім'я ректора, на ім'я приймальної комісії. Також є на нашому сайті. Ще раз можна продивитися рекомендації про мотиваційний лист у розділі абітурієнту. добре, дякую. Дякую, Ліза, до побачення.